Ну і оскільки російська розвідка може використовувати такий метод, як злам комп'ютерних мереж чи окремих машин, варто нам поговорити про кіберзагрози під час війни. Як не стати жертвою хакерів? Як Україна бореться зі спробами росіян отримати доступ до даних? До нашого ефіру долучається просто зараз Руслан Болгов, експерт із питань комплексної безпеки та кібербезпеки. Пане Руслане, вітаю вас. Вітаю. Болгов. Отже, кібератаки – один із важливих інструментів росіян у війни, попри все. І на цьому фронті нам вдається оборонятися. Які фактори сприяли успіху оборони України у цифровому просторі? По-перше, фактори дуже в нас позитивні. На сьогоднішній день у нас дуже серйозний і потужний вже, скажімо так, досвід в цьому. Не забувайте, що у нас цей досвід почався ще з 2014 року. Саме такий, тому що намагалися це атакувати дуже часто, і в нас дуже потужно це виробилося, помимо того досвіду, ще імунітет. Тому що дуже частий і сам такий розпоширеніший спосіб атак – це фішингові атаки. Тобто, коли вам пропонують щось відкрити, як закидають гачочок, щоб ви перейшли за перепосиланням і зробили певні дії. У нас люди на сьогоднішній день стали в цьому більш обізнані, тому що такі атаки, щоб отримати доступ не тільки до державних ресурсів, а й просто точково до якихось, наприклад, мережі Wi-Fi, камери, там бізнес часний і таке інше, йде такі атаки через звичайний персонал, на яких сьогоднішній день ці люди більш обізнані. Вони знають, вони чують, вони дивляться наші програми, вони дослуховуються до порад фахівців. І в даному випадку за майже 9 років вже такий імунітет дуже зростав. Що стосується за перебріком, то вони не були готові до такої потужної захисту, як нас. Помімо того, нам допомагає хакінг всього світу. Не забувайте про це. Там вони сидять в своєму мордорі, питаються щось зробити. В нас же є потужна сила потужних компаній, які нам допомагають, роблять аналітику, розвідку і все інше. І заздалегідь попереджають за деякі кібератаки, які ми успішно на сьогоднішній день відображаємо. Залишається такий уразливий сектор. Це, опять же, люди, які... необізнано. Тобто людський фактор, він завжди буде. Все інше... в нас на сьогодні на потужному контролі. По-перше, вибачте, я неправильно назвав ваше прізвище. Так, це Руслан Болгов. Так. Скажіть, будь ласка, пане Руслане, які нові типи кібератак? А ми знаємо, що, попри все, у Росії серйозні хакерські групи. Так от, які нові види кібератак можуть бути здійснені проти України та її союзників? У Microsoft повідомили, говорили про ймовірні нові атаки. Дивіться, нові атаки – це не в тому сенсі, що щоб вигадали щось нове. Звичайно, це все доволі старе, вони всі деякі. Тобто фішингові атаки, DOS-атаки направлені на те, щоб або покласти ресурс, щоб він не працював, тобто важлива інфраструктура, наприклад, або госсайт. По-друге, внести смуту в голови людей, тобто атаки там на ТВ-ресурси, на державні ресурси, поміняти якісь сторінки, щоб там написати щось таке неймовірне. Да? Третє, починати там вимагання. Наприклад, наразі Microsoft наполягав на тому, що можливо буде атака таких вірусів-вимагачів, які шифрують дані і намагаються вас щось вимагати. Або просто саме шифровачі. Це такі самі опасна атака, яка може бути на сьогодні, тому що відновлення даних дуже важка і кропотлива. Тому в даному випадку кіберзахист посиляється. Звичайно, на тлі того, що відбувається на фронті, тому що вони отримують серйозного причухана на сьогоднішній день, вони будуть посилювати в кіберпросторі, щоб набагато більше внести смуту, поламати нам можливість працювати і таке інше. Тобто зробити все можливе для того, щоб нас дестабілізувати. Але наразі ми до цього готові. Людський фактор ніхто не відміняв, але ми над цим працюємо всі. Пане Руслане, якщо говорити про пересічних українців, адже до цього ви говорили про, напевно, професіоналів, фахівців з кібербезпеки, якихось хакерів, комп'ютерників. Але якщо говорити про пересічних громадян, яких простих кроків вони мають вжити чи можуть вжити для захисту своїх там телефонів, можливо, домашніх камер, акаунтів від російського проникнення? Які, можливо, специфічні, але водночас, ви ж розумієте, прості правила воєнної кібербезпеки повинні знати? Саме головне і просте правило – це телефони, ваші гаджети повинні бути запаролені. Ми не тичаємо на всяку каку, яку вам прикидаються, і ми не робимо яких-небудь дій на тих посиланнях, які ви не знаєте. Тобто введення своїх персональних даних, паролів, платіжних систем – це вводити не потрібно. Ми користуємося тільки посиланнями, які ви вже знаєте і заздалегідь зберегли. Це посилання, наприклад, вашого банкінгу або якихось інформаційних ресурсів. Далі, ми не використовуємо відкриті джерела Wi-Fi, наприклад. Тому що якщо ви користуєтеся відкритим Wi-Fi, ви можете передати свої дані. Ми скачуємо додатки, які витребують у вас персональну інформацію. Наприклад, всі ми знаємо великий додаток, який показує, як вас називають, не хочу цей додаток говорити, але всі чогось його користують і далі свою записну книжку всім охочим, хто знаходиться по ту сторону екрану. Це робити неможливо. Ставимо двохетапну аутентифікацію. Таке страшне слово – це подвійний захист. Тобто на всі ваші додатки. Соціальні мережі, безпосередньо, месенджери, ваш там профіль і таке інше. Ставимо надскладні паролі. Наприклад, символи, слеші, великі, маленькі літери чередуємо. Візьміть якусь фразу улюблену з вашої книги, наприклад, яку ви знаєте, напишіть її на латинській розкладці українськими літерами. Все. Там буде абракадабра, але ви знаєте цю фразу. Це наприклад. І важливо, щоб цей пароль був різний для різних, особливо важливих ресурсів для вас. Тоді це буде ваш захист більш потужний. І саме головне на сьогоднішній момент – це інформацію, якою ви володієте, якщо ви в критичній структурі. Будь ласка, використовуйте, наприклад, два телефони. Один для власного життя, інший для роботи. Щоб робоча інформація не була у вас більш захищена. Пане Руслане, я вам дуже дякую. На жаль, у нас час ефірний завершується. Це Руслан Болгов, експерт із питань комплексної безпеки і кібербезпеки. Я дуже дякую вам. Сподіваюся, ваші поради будуть цінні і стануть у пригоді. Дякую, гарного дня.